І про спорт. У Фінляндії триває чемпіонат Європи з вільної боротьби. Тут українська команда вже має певні успіхи, а тим часом в Калуші вже завершився чемпіонат області з цього виду спорту. Сюди приїхала дитячо-юнацька команда із майже 10 районних центрів. Майже сотня юних майстрів вільної боротьби з'їхалися до Калуша на чемпіонат області серед юнаків 1999 року народження. Сюди приїхали всі найкращі, оскільки саме тут відбувався відбір тих спортсменів, хто представлятиме область на чемпіонаті України, що осінь відбудеться в Івано-Франківську. Були тут і дитячі щирі сльози, радощі перемог та палка підтримка вболівальників. Дуже приємно, що багато дівчат приймають участь, тому що останнім часом трошки в нас у вільній боротьбі в дівчат гірші результати пішли. І ми надіємося, що зараз з масовістю і покращиться результати і дівчат. Серед хлопців конкуренція дуже жорстка. Тут приймають участь навіть уже хлопці, які перемагали на багатьох турнірах і участвували на всеукраїнських змаганнях. І от зараз йдуть фінали, я думаю, що ці хлопці якраз себе покажуть з найкращого боку. Городенківщина, Верховинщина, Колмищина, Богрочанщина, Аргантичина, Косівщина – і це не весь географічний перелік тих міст та містечок, що делегували своїх учасників на область. А вже на борцівському килимі хлопці доказували, що приїхали сюди не тільки для участі. Принаймні так запевняв Назар Кравчук з Косова. Він свій фінальний поєдинок виграв і, не переводячи подих, погодився дати інтерв'ю. Мені цікаво познайомитись з новими бойцями, з новими людьми, побачити, які інші люди з інших областей борються. Тим часом на Івано-Франківському міському озері студенти вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації виборювали пальму першості в легкій атлетиці. Дівчата та хлопці, підкорюючи різні дистанції, відстоювали честь свого вишу. Попри дощову погоду, вони, не покладаючи рук та ніг до фінішної прямої, вели боротьбу за перемогу. Кращі команди цих навчальних закладів – це Надвірнянський коледж автотранспорту, Коломийський політехнічний коледж і Калуський політехнічний коледж. Ну і в основному тут, як кажуть, відстаючих немає, тому що організація і керівники фізвиховання до цих заходів відносяться на належному рівні. Це традиційний крос, що згуртовує студентів з усієї області, а точніше з 14 вишів. Дехто з них, саме навчаючись у вищому навчальному закладі, і розкрив у собі талант легкоатлета. Займаюся недовго, але вчитель мене направив, сказав, що в мене є дані. Я задоволена, що займаюся спортом. А є й такі, хто з дитинства займається легкою атлетикою, утім не обрав спортивну сферу пріоритетною для свого життя, але водночас підтримує свою фізичну форму. Таке поєднання тільки вітають керівники вишів. В усіх навчальних закладах наших до роботи із студентами в плані залучення їх до спортивної роботи, до організації фізкультурно-оздоровчої роботи приділяється усіх досить така серйозна увага. І я хотів би, користуючись нагодою, подякувати своїм колегам-директорам за ту увагу, яку вони приділяють і цій роботі в тому числі.